болить серце, болить душа. Але наука вічна, ми будемо продовжувати працювати. Приміщення відбудуємо, головне, щоб люди не страждали, а наші студенти, абітурієнти мали де навчатися. Тут забрали якісь речі свої? Переносимо, так, забираємо речі. Що вціліло, те будемо рятувати. Студенти та викладачі Національного університету імені Петра Могили від самого ранку розгрібають завали, прибирають та розчищають кабінети. Працівники закладу виносять вціліле обладнання та наукові матеріали. Враження, м'яко кажучи, неприємні, якщо не сказати, грубіше. Чого прийшов? Бо подумав, що якщо тут треба щось допомогти, то а сенс сидіти вдома, тим паче, якщо я хочу продовжувати тут працювати, напевно, треба трошки тут допомогти і розгребсти все це. Я провідний фахівець в деканаті був з вчорашнього дня. Зараз буду уточняти, що треба, можливо, там щось перенести, можливо, щось розчистити. Одна з російських ракет С-300 влучила біля головного корпусу, зруйнувавши стіну. Друга впала на подвір'я, розповідає ректор університету Леонід Клименко. Внаслідок вибухової хвилі повилітали вікна в комп'ютерних класах, пошкоджені вестибюль, парадний вхід, двері та стеля. Сучасне обладнання та комп'ютери не постраждали. Їх вчасно вивезли до одного з університетів Києва. До нас прилетіло дві ракети. По уламках роблять висновок, що це С-300. С-300. Одна ракета попала ось за мною. Ви бачите, в цьому місці знаходився дуже такий великий, красивий, обліцований червоним гранітом пандус для підйому людей з особливими можливостями. Друга ракета вдарила на майданчик, де завжди проходить посвячення студентів. Потрапила в ту чинару, під якою відбувалися свята. Зрозуміло, що читальна зала наша велика, всі вікна повилітали, спортивна зала, вікна приміщень, допоміжних приміщень актової зали теж всі вилетіли. Перший корпус, це наш адміністративний, дуже сильно постраждав. Від обстрілів постраждали і приватні будинки навпроти університету. В більшості пошкоджена покрівля, вилетіли вікна та двері. Не було вдома, отець був вдома. І які пошкодження в будинку, як все? Криша провалилась, балки лопнули, окна, всі окна в домі розрушені. В гаражі лопнули стіни і лопнули всі балки в гаражі. Криша провалилась в гараж, машина в гаражі. В момент вибуху в будинку був Віктор. Внаслідок вибухової хвилі та уламків чоловік отримав незначні поранення. Примерно пол третьої ночі вибух, піднявся з кровати і побіжав в підвал прятатися. І посереді не добіжав, появився вистріл і взривна хвиля мене трошки завалила. А можете показати, які у вас пошкодження? Таке слабе. По мілочі. Пошкоджено 27 житлових будинків. У них загалом вилетіло 154 вікна. Влучання російських ракет було і в інших районах міста. Постраждалих та загиблих немає. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Близько другої ночі в Миколаєві пролунали потужні вибухи. Ми нарахували їх 6. На даний момент ми знаємо про те, що 2 з цих вибухів пролунали ось тут біля будівлі Національного університету імені Петра Могили. Ще 2 в корабельному районі і ще 2 в центрі міста. На щастя, ніхто не постраждав. Є поранені, легкі поранення у людей, але всі живі. Під обстріли потрапило й приватне підприємство в іншому районі міста. Ударною хвилою та уламками пошкоджень зазнали 5 приватних будинків, повідомив мер міста Сінкевич. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.